Який ви вважаєте головний підсумок сьогоднішньої сесії? Головний підсумок, що у нас 50, майже 60 голосів за прийняття будь-якого рішення. І це приймається одностайно, фактично без обговорення, тому що всі обговорення в нас пройшли в комісіях, з фракціями, з департаментами. Два тижні ми готувалися до сьогоднішнього сесійного засідання. Тому все в сесійній залі начебто швидко, але кропітка робота майже двотижнева була на постійних комісіях. Розкажіть, будь ласка, про перерозподіл бюджету. 600, наскільки я розумію, тисяч гривень, так? Ой, 62 мільйони. 628 мільйонів. Ну, перепрошую, скажіть, які громади отримали ці гроші, і от проти чого цей сьогоднішній був виступ? Люди говорили, що несправедливо вони бачать перерозподіл цих коштів. Кожного своє відчуття справедливості. І тому я хочу чітко сказати, що полтавський бюджет, обласний бюджет, він в основному розподіляється на комунальні заклади обласної ради. Повірте, обласні заклади ради в усіх регіонах ці кошти отримали. Окрім того, депутати по певним програмам, питна вода, шкільний автобус, багатофункціональні майданчики, я вже навіть так, харчоблоки, потім по президентській програмі з приводу спортивних майданчиків, 105 майданчиків зараз іде Полтава-Кременчук. Тому от те, що ми сьогодні бачили, це фактично відповідь, мав, я так думаю, моє особисте враження, відповідь на те, що зараз ця політична сила, яка сьогодні представлена була депутатами обласної ради і людьми, яких я до кінця не розумію, хто це, які вони, як вони потрапили до сесійної зали. От я бачу, що це така, знаєте, позиція, гра м'язами або фактично відповідь на якісь певні дії. Бо і в Глобино, і в Кременчуцькому районі, і в Полтавському районі дана політична сила зараз втрачає позиції. Я бачу, що можливість матч реванш. А які громади?